Днями мережі з'явився остаточний наказ Міністерства внутрішніх справ України про анулювання повністю ліцензії на надання послуг з охорони власності та громадян у охоронного підприємства «Форд». Нагадаємо, охоронці цієї фірми фігурували на скандальній сесії Мукачівської міської ради. Вони блокували роботу депутатів та вступали у сутички з правоохоронцями. У народі цих людей уже прозвали персональною армією нардепа Віктора Балоги. Ця фірма охороняла всі можливі та неможливі об'єкти громади. Ряд комунальних об'єктів міста, проте лише ті, які потрібні були міському голові. По факту, за гроші місцевих платників податків Балога фінансував приватну армію. Всі ці силовики могли б захищати батьківщину від російських загарбників, натомість оберігали родину можновладця.